Координатор волонтерського хабу Богдан Січкар каже, 8 березня до школи-інтернату було направлено 80 людей з Гуляйполя, 35 з котрих – діти. Ми положили спати, у нас готово більше 100 місць. Тобто крова, ліжка, якщо захочете, там деякі зараз вільні спальні, підготовлюємо під нових переселенців. Люди зараз стараються виїхати із Запоріжжя евакуаційними поїздами. Чекаємо нових прибуття, чекаємо напрямок Маріуполь, напрямок Васильівка, Гуляйполя. Нам будуть вже розподіляти. Це ж не ми розподіляємо, самі розподіляє обласна рада. Готуємося до прийняття людей, які приїдуть, мабуть, до нас. Готуємося, чекаємо, гуманітарку збираємо. В іншому приміщенні спального корпусу школи-інтернату група волонтерів плете маскувальні сітки. Ольга Галушко працює на одному з металургійних підприємств міста. Про те, що тут плетуть маскувальні сітки, дізналась у Фейсбуці. Нас перевели на графік роботи сутки через троє. До сутки я працюю на заводі, а троє в денний час плетуть сітки. У нас у кожного є діти, і заради них, заради майбутнього країни, ми переможемо всіх. Люди нарізають такі клаптики і в'яжуть маскувальні сітки для маскування техніки, маскування блокпостів, маскування військових. На даний момент тут, в цьому корпусі, стоїть 6-метровий станок, 6 на пів, ну, десь тут 1,60 1,80 м, тобто, ну, грубо кажучи, 3 метри. Тобто це виходить в нас близько 20 метрів приблизно квадратних сітки. Богдан Січкар розповідає, 6 шкільних кухарок останні 3 дні виготовляють по 100 порцій гарячої їжі. Кожного дня все фасується, все відводиться хлопцям на блокпости, на частини, все годується. Також, ну, у нас як приїхало 8 числа 80 біженців, також ми годуємо, у нас передбачено 100 місць, 100 біженців ми готові годувати. Координатор волонтерського хабу каже, наразі існує потреба у продуктах харчування. Так привозять волонтери, так шукаю я. Їжу по певних складах шукаю, але якщо є змога нам допомогти, будь ласка, привозьте, ми будемо раді будь-чому. Навіть та сама пачка гречки, та сама кілограм картоплі, це теж буде дуже добре. За словами Богдана Січкаря, скоординувати дії охочих допомогти можна за телефоном 093 963 34 43. Новини на Суспільному. Запоріжжя.